70 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Окупанти тиснуть одразу на кількох напрямках. Найбільше ворог тисне на Новопавлівському. Нашим захисникам вдалося відбити там 24 атаки. Складно і неподалік Авдіївки. На цьому відтинку фронту росіяни відбили 14 штурмів росіян, наші військові. Вкотре активізувалися окупанти і на Лиманському напрямку. За минулу добу в атаку вони ходили 17 разів. Про ситуацію на фронті далі поговоримо з Оленою Кулідобровою, пресофіцеркою 66-ї окремої механізованої бригади. Пані Олено, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, як я щойно вже сказав, Генштаб у зведенні за минулу добу повідомив про 17 атак на Лиманському саме напрямку, і більше було лише на Новопавлівському. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна зараз ситуація у вашій зоні відповідальності? В зоні відповідальності нашої бригади противник штурмових дій не проводив. Наразі веде активну оборону, намагається завдати нам максимальних втрат усіма наявними засобами в живій силі, у озброєнні та військовій техніці. Ми, в свою чергу, з урахуванням наших можливостей відповідаємо ворогу тим самим. Наразі ситуація у нашій смузі оборони є контрольованою. Гаряче у наших сусідів, але ми допомагаємо вогневими засобами, зокрема артилерію і розвідувальну інформацію. Угу. Ну, останнім часом кількість атак росіян на Лиманському напрямку у зведеннях Генштабу, вона щодня стає більшою. Найчастіше фігурують Терни, Білогорівка. Як думаєте, з чим може бути пов'язана така певна активізація з боку ворога? Які цілі він переслідує? Тут все банально просто. Терни і Білогорівка є одним із шести населених пунктів Луганської області, які перебувають під контролем сил оборони України. Відповідно, противник не полишає ставити собі за мету окупацію Луганської та Донецької областей в цілому. Це одні з тих населених пунктів, в районі яких противник сконцентрував значні сили зі складу регулярних військ і штурмових підрозділів. За нашими даними, ворог несе дуже значні втрати і в особовому складі, і в техніці. Попри це, ворог не відмовляється від наступальних дій, але сили оборони України дають гідну відсіч. Угу. А скажіть, чи продовжують росіяни і далі так же активно скидати каби на наші позиції, як раніше? Наскільки часто це відбувається? Так, противник останні півроку активно застосовує тактичну авіацію для підтримки своїх наступальних дій та зазвичай на початку штурмових дій. Можна з впевненістю сказати, що протягом останнього часу кількість таких ударів лише зростає. Так само, як і збільшується номенклатура боєприпасів, які застосовує ворог. Зокрема, це касетні авіабомби, кулькові боєприпаси, які дуже небезпечні як для військових, так і для цивільного населення, а також є забороненими усіма міжнародними концепціями. Конвенціями. Я вас зрозумів. А як щодо артилерії? Наскільки значна перевага у ворога, по-перше, і чи покращується ситуація з забезпеченням снарядами з нашого боку? У нашій смузі оборони на нашому напрямку вже давно відмічається зосередження доволі серйозних засобів артилерії в доступній кількості. Кількість цих засобів значна, але перебої з постачанням снарядів є не лише в нас, а й у противника. Це ми бачимо по зміні тактики застосування артилерії. Ще не так давно ворог міг собі дозволити одночасний зосереджений вогонь по нашим позиціям ствольною, реактивною артилерією. Наразі ж, за даними розвідки, ми бачимо економію снарядів і з боку ворога. Щодо ситуації у нас, боєприпасів ніколи не буває багато. Зараз відчувається така собі снарядна дієта, яка не дає нам можливості наносити противнику такі втрати, які хотілося б, але наразі ситуація не є критичною. Артилерія – це боги війни, і ми з нетерпінням чекаємо від наших партнерів нових поставок. А чи є з боку ворога масове застосування бронетехніки? І якщо так, то наскільки значних втрат вдається завдавати їм щодо техніки?
Так, ми на собі відчули це добре у жовтні минулого року, коли на нас відбувався загальноармійський наступ ворога. Гадаю, що всі бачили численні відео, там де горять танки, БТР, БМП і інша броня. Близько 50 одиниць бронетехніки, включаючи такий розрекламований Путіним танк Т-90 «Прорив», було знищено нашими бійцями. Тоді вдало спрацювали бійці роти ПТРК, бригадна артилерія та ударні БПЛА. В смузі нашої оборони довго тривали важкі бої, і вирішальну роль їхня бронетехніка не зіграла. Адже навколо населених пунктів, які обороняє наша бригада, утворилося суцільне кладовище зі згорілої техніки противника. А як щодо ударних дронів, чи можна сказати, на чиєму боці зараз перевага у безпілотниках, і чи вдається власне ефективно протидіяти цим ворожим БПЛА? Щодо переваги, залежно від того, як ми будемо вимірювати перевагу. Хибно є думка про те, що перевага може вимірюватися лише кількістю. Ці системи БПЛА ще потрібно вміти грамотно застосувати. Можна підняти в небо 50 дронів, які будуть літати хаотично, без узгодженості взаємодії, без визначеного сектору розвідки польоту завдання, а можна грамотно спланувати застосування розвідувальних коптерів, БПЛА, літального апарату, фотольотів і отримати 10 засобами кращі результати. По-друге, скоріш зараз йдеться про боротьбу не кількості БПЛА, а механізмів протидії їм. Зокрема, йдеться про ППО та засоби РЕБ. На нашій ділянці противник має грамотно організовану систему ППО, яка завдає значних втрат нашому ППЛА, але і тут ми не сидимо склавши руки, винайшли спосіб, як обійти цей момент. Якщо говорити про перевагу, то на нашому боці перевага в умінні грамотно застосовувати розвідувальні дані, які дають нам ППЛА, як можна більш оперативно їх передати на вогневий засіб. Щодо ударних БПЛА, ні для кого не секрет, і нами, і противникам зараз активно застосовуються FPV-дрони. Так само вигадуються і з нашого, і з їхнього боку способи протидії. Так само FPV-дрони не тільки наша проблема, а й проблема противника. Пані Олено, дуже дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Я нагадаю, це була Олена Кулідоброва, пресофіцер 66-ї окремої механізованої бригади. Дякую.